Катаклізму не сталося. Снігопад сьогодні пощадив Одесу. Крім цього, місто непогано підготували до стихії. Вже зночі дороги чистили та посипали 50 грейдерів та тракторів. В день їх стало 110. Руками їм допомагають аж 2,5 тисячі комунальників. Школи і садочки сьогодні не працюють. Через негоду заняття розпочнуть лише 2 березня. Про це пише у Фейсбук директор департаменту освіти і науки. Чергові групи працюватимуть в усіх садках для тих, кому немає з ким залишити дитину. Так само через негоду сьогодні немає авіасполучення із Києвом та Стамбулом. Зупинився 20-й трамвай. Його тимчасово замінили автобусом. А на Грецькій забуксував у снігу 9-й тролейбус. Його врятував небайдужий водій. Загалом на дорозі обійшлося без колапсу. Закриття шкіл значно розвантажило шляхи. Також до міста не пускають вантажівки. Для них на трасах облаштували відстійники. Всі об'єкти життєдіяльності функціонують. І ми забезпечили повністю проїзд міського транспорту, і горелектротранс, і маршрутні таксі в повному об'ємі вийшли на маршрути. Другий удар стихії синоптики обіцяють вночі на 28 лютого. На нас чекають завірюха, потужний вітер та погана видимість. Тож, якщо можете, просто лишайтесь вдома. А якщо вже опинились на вулиці і замерзаєте, пам'ятайте, у місті працюють 2 пункти обігріву.